На Слобожанському напрямку ворог обстрілює підрозділи наших військ для недопущення їх подальшого просування в напрямку Державного кордону України на північ та північний схід від міста Харкова, вживає заходів щодо логістичного забезпечення та поповнення втрат. На Харківському напрямку противник активних наступальних дій не проводив, обстріляв цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Тернова, Прудянка, Руські Тишки, Кутузівка, Варварівка. Петрівка, Михайлівка, Коробочкіно та інших проводив дистанційне мінування місцевості на вірогідних напрямках дій Сил оборони.